Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Туз. І сьогодні гостем нашої студії є Віктор Галасюк, народний депутат України, член фракції Радикальної партії. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Знаю, що сьогодні з робочим візитом були на Рівненщині. Що робили, з ким спілкувалися? Дуже важливий візит для Радикальної партії, для мене. Сьогодні відвідав виробництво, українське деревообробне підприємство «Єврошпон». Перевіряємо, як працює наш з Олегом Ляшком мораторій на експорт лісу-кругляка. Працює успішно. Підприємство розширює своє виробництво, підприємство платить заробітну платню, практично 15 тисяч гривень середню, це дуже гарно для галузі, і працює майже 500 людей. Оце те, що ми хочемо як модель для розвитку української економіки. Власне виробництво, виробляти продукцію, шпон з високою доданою вартістю, продавати за кордон, 80% продають в Європу, в різні країни, а не експортувати сировину. Тому наш розрахунок виявився дуже вірним. І тому існуючі підприємства деревообробні і на Рівненщині, і на всій Україні поширюють своє виробництво, інвестують додаткове обладнання, збільшують обсяги виробництва і платять гідну заробітну платню для того, щоб люди не їхали за кордон. Тому сьогодні це було одне з важливих призначень мого візиту. Після того були в Острозькій академії. В Острозькій академії, по-перше, перевірили, як йде будівництво нового корпусу, на яке Олег Ляшко домігся виділення 70 мільйонів гривень. Воно триває успішно, так що скоро діти будуть навчатися в новому корпусі в дуже комфортних сучасних умовах. Ну і принагідно на запрошення керівництва університету прочитав велику економічну лекцію про те, як Україні перестати бути сировинним донором, а стати успішним виробником, інноватором, і як підняти добробут українців, як зробити, щоб люди перестали їхати за кордон, як відв'язатися від голки кредитів МВФ, і як нам зробити це спільно з талановитою українською молоддю. Наразі те, що над чим ми працюємо і в науковій сфері, то команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком втілюється в життя в українському парламенті. І ми хочемо, щоб нас було не 20 в парламенті, щоб ми були не опозицією, а щоб нас було 200 і ми були владою. І от за допомогою цієї талановитої молоді, яка поділяє наші погляди, я переконаний, що буде перемога і Україна буде економічно успішною і заможною. Чи багато знаєте таких підприємств в Україні, як Єврошпон, яке, ну, скажу нашим телеглядачам, знаходиться у смизі. І зразу принагідно для того, щоб і десь нашим телеглядачам пояснити, і для себе зрозуміти, чому, от ви кажете, от є підприємство, наприклад, вже беремо цей Єврошпон, яке виробляє продукцію з лісу-кругляку і відправляє відповідно Європу. Чому так не роблять ті, хто, от, як то кажуть, ліс-кругляк десь якимись шляхами відправляє Європу? Так простіше? Чи чому? Знаєте, просто є лісова мафія, є люди у владі, які це кришують. Контрабанда – це суперприбутковий бізнес для злочинців. Да? Країна від того нічого не отримує, люди від того нічого не отримують. Контрабанда лісу-кругляку, вона краде робочі місця українців за кордон, краде наш з вами добробут і штовхає країну в лещата Міжнародного валютного фонду. Країна зацікавлена в абсолютно іншому. От якщо кубометр лісу-кругляка коштує $60, то зроблена з нього продукція у вигляді меблі вже коштує 3-4 тисячі доларів США. І тому ми з Олегом Ляшком і нашими колегами-однодумцями вибрали мораторій. Мораторій сьогодні діє дуже ефективно по всій країні. Ви запитали, тільки за перший повний рік дії мораторію в Україні створені сотні нових виробництв різного масштабу, від невеличких цехів до нових заводів, в які інвестовані десятки мільйонів євро, в тому числі українські лісопільні на Рівненщині і по всій Україні. І це дуже важливо переробляти сировину в готову продукцію, продавати її значно дорожче, тому що тоді є можливість платити заробітну платню 15 тисяч гривень, а не 5. І тому команда Радикальної партії, до речі, домагається підняття мінімальної заробітної платні в Україні до 6 тисяч гривень, щоб не було тих ганебних випадків, що люди отримують там 3-4 тисячі гривень, на які абсолютно неможливо прожити. Тому ми подаємо з Олегом Ляшком ці поправки до бюджету, будемо їх виборювати. Майбутнє України, як і будь-якої успішної країни, за промисловим розвитком, тому ми робимо все, щоб перепрограмувати економічну політику, і закон мораторії на експорт лісу-кругляка – це яскравий приклад того, як можна міняти економіку цілої галузі по всій країні, підтримувати розвиток малого і середнього підприємництва, виробляти самим меблі, виробляти пелети. Завтра будемо виробляти папір, якого Україна купує на $500 мільйонів кожного року. Тобто, по суті, оцим купівлею за кордоном товарів, які Україна виробляє
виробляє або може виробляти сама, сьогодні влада дотує інші країни, да? Краде майбутнє українців, краде робочі місця українців, міняє на кредити МВФ. Це абсолютно неприйнятна колоніальна економічна політика, і наша команда Радикальної партії пропонує реальну альтернативу – ставка на українського виробника, підприємця, роботодавця і талановитого українця, який має знайти перспективу в себе в Україні, а не десь в наймах. Ви відомий економіст, власне, чи економічно обґрунтовані зараз тарифи? Ну, скажімо, не беремо там конкретно на газ, там багато що зрозуміло, але взагалі. До речі, газ – це дуже гарний приклад, тому що по-перше, значить, тарифи сьогодні економічно не обґрунтовані, штучно завищені. Більш того, прийняті вони в кулуарний спосіб, це підвищення, да? Тому що на таємному засіданні уряду в результаті таємної змови президенту, влади і уряду з Міжнародним валютним фондом, да? На вимогу МВФ підняли тарифи для населення вже на 20, практично на чверть, і навесні планують ще на 15%, а потім взагалі підняти повністю до так званого європейського імпортного паритету. То у будь-якої людини, не тільки в економіста чи депутата, дуже просте питання. По-перше, як платити ці драконівські тарифи? А по-друге, як може бути, що в країні, в якій найнижча в Європі заробітна платня, можуть бути тарифи абсолютно європейського рівня? Це несправедливо, це нечесно, це економічно необґрунтовано, тому що більше коштів за комуналку, більше коштів за газ, значить менше коштів на їжу, на ліки, на базові речі, на одяг, на навчання дітей. Це абсолютно неможливо. Сьогодні зламана структура цін в економіці, тому що, щоб ми з вами сьогодні не подивилися, речі готові, сировина, енергоресурси, практично все в Україні або по європейській ціні, або навіть вище, тому що ще треба довести, якщо це імпортний товар. Да? Коли ми дивимося на самий головний товар в країні – це праця. Праця сьогодні в Україні недооцінена в рази. Тому що якщо в Європі в собівартості товара заробітна платня займає понад 30%, в успішних економіках це 35%, в Україні це 10-12%. Тобто заробітна платня занижена сьогодні в Україні в рази. Це репресії, це санкції проти українського громадянина, які накладені абсолютно хибною економічною політикою влади. Більш того, на днях Радикальна партія на чолі з Олегом Ляшком ми провели всеукраїнський мітинг під Кабінетом міністрів і вручили прем'єр-міністру абсолютно чіткі вимоги і пропозиції щодо зменшення ціни на газ і щодо перерахунку комунальних тарифів. Тому що наша команда експертів порахувала, якою є економічно обґрунтована ціна на газ українського видобутку. Якщо взяти собівартість Укргазводобування, видобутку газу, додати туди ренту, інвестиційну складову, це 3 тисячі гривень. Якщо порахувати газ як товар, 15% рентабельність додати Укргазводобування, торгівельну надбавку, транспортні видатки, податок на додану вартість, все разом це 5100 гривень. Тобто український газ державного видобутку коштує 5100 гривень. За рахунок державного видобутку ми забезпечуємо понад 50% потреб країни. Я кажу і про населення, і про промисловість. То тоді ж просте питання. Якщо український газ коштує 5100, імпортний газ коштує там 11-12 тисяч, то це цинічно і злочинно прив'язувати штучно вартість українського газу до імпортного паритету. Треба чесно рахувати, скільки беремо українського по своїй ціні, скільки вимушено поки що беремо імпортного, тому що ми через кілька років можемо взагалі не закуповувати цей імпортний газ. Ми з Олегом Ляшком знизили рентну ставку, провели таку поправку в парламенті, яка дозволяє більше видобувати українського газу. Тому чесна, справедлива формула, вона дає значно менші ціни на газ і для населення, для промисловості, ніж ті, які діють сьогодні. Більш того, навіщо взагалі, от просте питання, якщо відкинути МВФ, навіщо піднімати ціну на газ? Я можу показати вам оце прибутки, які отримує Нафтогаз. Подивіться, це мільярд доларів в рік, якщо не брати навіть там доходи від Стокгольмського арбітражу. Тобто це тільки за рахунок тарифів. Мільярд доларів в рік беруть з наших з вами кишень, з кишень всіх громадян України, жителі Рівненщини, витягають і куди кладуть? В кишеню Нафтогаз України, державний монополіст-посередник. Куди вони ці кошти використовують? Ми з вами можемо подивитись, яка заробітна платня очільника Нафтогаза Коболєва. Понад 2 мільйони гривень на місяць. На місяць! Це комусь лікарю чи вчителю розказати? Слухайте, це цинізм, грабіж і мародерство. Більш того, вони собі самі премії виписали. Більше мільярда гривень керівництво Нафтогаза, кілька людей виписали премії.
Та це лікарням треба працювати 1000 років, щоб ці кошти отримати у вигляді заробітної платні. Вони собі виписують такі премії за рахунок українських платників податків споживачів. Тому наша команда категорично проти необґрунтованого підвищення цін на газ і комуналки. Ми пропонуємо економічно обґрунтовану формулу ціни українського газу. І треба дати дешевший газ українській промисловості і громадянам, значить більше коштів буде на споживання. А 70% економіки формується за рахунок видатків домогосподарств. Тобто, коли ми з вами отримали заробітну платню, маємо кошти, на які ми купимо одяг, їжу, ліки, будемо навчати наших дітей, то відповідна економіка буде зростати. Якщо все віддали за платіжки, тому що ніяких субсидій не вистачить, щоб покрити таку драконівську ціну на газ, тоді економіка занепадає, і те, що ми бачимо сьогодні. І це замкнене коло, бо коли економіка занепадає, уряд знову йде з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, ті висувають нові ультиматуми. Ви зверніть увагу, Міжнародний валютний фонд виступає не лише за підвищення цін на газ в Україні, вони ж виступають проти підвищення мінімальної заробітної платні в Україні. До речі, чому такі вимоги Міжнародного валютного фонду? Чому це треба спитати Міжнародного валютного фонду? А от наш уряд і наша влада мають керуватися державними інтересами України, а не тим, що каже Міжнародний валютний фонд. Бо якщо вони завтра скажуть кожному третьому українцю стрибати з 10-го поверху, то що, уряд скаже, це наші міжнародні зобов'язання? Це повний ідіотизм. Тому ті угоди міжнародні, торгівельні, фінансові, які завгодно, які роблять українців біднішими, які роблять українців заручниками цієї хибної політики, які роблять українців емігрантами, ці угоди треба переглядати або розривати. І саме це зробить Олег Ляшко, коли переможе на президентських виборах. З іншого боку, є інший вихід – підняти реальну заробітну плату простих українців. Чи можливо це зробити? Для того, щоб її підняти, треба розвинути промисловість. Тому що неможливо це зробити в один день. Так само, от як сьогодні намагаються нам нав'язати європейські тарифи, да, кажуть, формула Дюссельдорф плюс. У мене просте питання. Якщо можна встановити ціну на газ на європейському рівні ще зі знаком плюс, чому в один день вони не пропонують зробити зарплату українців в Мюнхен плюс чи Берлін плюс? Підняти зарплату в 5 чи в 7 разів за один день. Тому що так, це зробити неможливо. Так само, як це неможливо і неприпустимо робити з газом. Команда Радикальної партії пропонує, яким чином підвищити доходи українців в рази. Вихід тільки один – за рахунок розвитку промисловості, за рахунок розвитку власного виробництва в усіх галузях української економіки і промисловості. Приклад деревообробки ми вже наводили. Тому що тільки завдяки одному цьому закону про мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми провели в парламенті, інвестиції в деревообробку зросли більш ніж вдвічі тільки за один рік. Плюс 4 мільярди експорту готової продукції – меблів, дошки там і так далі, і так далі. Тобто це дуже гарний приклад. І таких прикладів дуже багато, тому що, наприклад, знову-таки, команда Радикальної партії провела підвищення вивізного мита на металобрухт, це забезпечило всі металургійні заводи сировиною у вигляді металобрухту, це зберегло десятки тисяч робочих місць по всій країні, не дало гривні впасти, бо якщо б цей закон не прийняли, не дай Бог, то гривня сьогодні вже б була 40, і це б була б катастрофа, тому абсолютно. Тому тільки сильна промислова політика, яка перетворює крок за кроком нашу країну з сировинного донора, яким ми, на жаль, є сьогодні, на виробника, інноватора і країну, яка створює добробут всередині країни. Ну, між тим, незважаючи на всі потуги вашої фракції і взагалі багатьох людей, дуже багато молодих людей все рівно покидає зараз Україну, їдуть шукати кращої долі за кордон. Як зробити так, щоб не тільки їх втримати? Ну, я розумію, там захист промисловості, відновлення, але і повернути тих, хто зараз працює там, скажімо, там на 3 тисячі чи 4 тисячі євро. А тут він буде отримувати там, ну, навіть тих 15 тисяч гривень, це все рівно не така зарплата, яку можна заробити в Польщі. Безумовно. І про це, до речі, ми сьогодні говорили в Острозькій академії. Що треба зробити по-крупному? Да? По-крупному треба поміняти професію України, поміняти спеціалізацію нашої економіки. Тому що у України, так само, як і будь-якої людини, є професія. І сьогодні професія нашої держави – це сировинний донор. Це донор ресурсів сировинних, талантів робочих рук і грошей. З такою професією неможливо забагатіти, неможливо повернути мільйони емігрантів, неможливо розвинути економіку. Да? Вже навіть в Світовому банку погоджуються з Радикальною партією, що Україні знадобиться 100 років, щоб наздогнати Польщу, там, де вона є зараз, якщо йти існуючими темпами. Саме тому ми пропонуємо радикальні економічні реформи, які полягають в захисті, розвитку і підтримці національного виробника, української промисловості. Це є єдиний ключ для того, щоб вирішити проблему масової
нової бідності, еміграції, корупції і штучних нав'язаних нам кредитів Міжнародного валютного фонду. І ті, хто кажуть нам, що це складно, це неможливо, безумовно, це дуже складно. Але це абсолютно реально. Приклади в нас перед очима. Польща, Туреччина, Словаччина, які робили саме те, що пропонує команда Радикальної партії. До речі, якщо взяти приклад Туреччини, то вони 40 років були позичальником Міжнародного валютного фонду. Після того, як прийшов до влади Ердоган, за 10 років вони розвинули промисловість і повернули всі кредити Міжнародного валютного фонду до останньої копійки. Так? Те саме треба зробити і Україні. Тобто відповідь, як зробити, щоб молодь не їхала з України. Розвинути промисловість, перестати бути сировинним експортером, і тоді буде можливість платити заробітну платню в 3 рази більше, ніж сьогодні, а не на 10% більше, ніж сьогодні. Це єдиний варіант – дати молодій людині, яка фахова, яка освічена, яка талановита, яка дуже здібна, дати їй, по-перше, гідний дохід, який дозволить годувати себе, свою майбутню родину і так далі, а по-друге, дати відчуття того, що завтра буде краще, ніж було вчора і краще, ніж є сьогодні. І оце саме головне завдання державної політики, над якою і працює наша команда сьогодні в опозиції. Але я сподіваюся, що за підтримки свідомих українців ми станемо владою і повністю втілимо ці плани. Дивіться, ви кажете, розвинути промисловість. Хто її має розвивати? Станете ви владою, хто її має розвивати? Влада, олігархи, бізнес, інвестиції з Європи чи з інших країн світу. Можна так, сказати безумовно. Про промисловість там розвинути. У кожного своя роль. Якщо брати в роль держави і влади, то їх завдання – створити такі умови, які залучать інвестиції саме у створенні нових виробництв на території країни. Я вам наведу конкретний приклад. Ми з Олегом Ляшком провели поправку до Податкового кодексу на початку цього року, якою запровадили розстрочку на 2 роки імпортного ПДВ при завезенні нового обладнання. Тобто, про що йде мова? Що якщо будь-який підприємець в Україні хоче розширити існуюче виробництво або збудувати нове виробництво, неважливо якого масштабу, то може фактично отримати 2-річний безкоштовний кредит від держави в гривні, безвідсотковий, і сплатити цей податок в розстрочку рівними частинами. За цією схемою, яку ми провели в парламенті, стимулюючи інвестиційною схемою, вже в Україну завезено обладнання на понад 650 мільйонів гривень. Тобто це підтримка реально малого і середнього бізнесу, це підтримка розвитку промисловості. Тому що, знов-таки, завезли обладнання, завезли станки. Це не просто торгівля, це не видобуток корисних копалин, да? Це не еміграція людей, це розвиток виробництва всередині країни. Більш того, наша команда пропонує комплексний підхід, промисловий пакет реформ, який включає в себе законодавство про індустріальні парки. Це потужні інвестиційні стимули для того, щоб залучити інвесторів в Україну, щоб виграти конкуренцію у Туреччини, у Польщі, у Словаччини, у інших країн, які мають такі індустріальні парки. Зараз цей законопроект вже прийнятий в парламенті в першому читанні, дожимаємо, щоб були прийняті в другому. Другий дуже важливий закон – купуй українське, плати українцям. Знов-таки, провели в першому читанні в парламенті, ми хочемо надати преференції українським виробникам, національному виробнику, щоб не купували французькі вертольоти, купували запорізькі, щоб не купували, наприклад, як Київ це зробив ганебно, польські вагони ПЕСА трамвайні, замість того, щоб купити львівські Електрон, чи Дніпровський, чи Одеський, там Татра-Південь і так далі. Да? Щоб не купували папір іноземного виробництва, коли можна збудувати кілька заводів в Україні, повністю самих себе забезпечувати. Щоб не купували пальне в Білорусі і в Росії на 4 мільярди доларів США на рік. Ви тільки вдумайтесь на це. Да? Я, до речі, у вас в ефірі вперше виступаю як людина, проти якої накладені персональні санкції урядом Росії. До речі, вся фракція Радикальної партії без виключення потрапила в ці санкції, які накладені проти 117 народних депутатів України. Тобто далеко не проти всіх. Менше ніж третина депутатів підпала під ці санкції. Так от, я наголошую, що нам треба відв'язатися від імпорту, який нам нав'язаний з-за кордону, і дати можливість дихати українським підприємцям, українським промисловцям. Що значить можливість дихати? Це додаткові замовлення через «Купуй українські, плати українцям». Це дешевші кредити через експортно-кредитне агентство, яке за нашою з Олегом Ляшком ініціативою парламент прийняв,
А зараз Міністерство економіки саботує його створення. Так от ми доможемось того, що уряд створить експортно-кредитне агентство, і кредити для українських виробників будуть не по 25-30% гривні, а менше, ніж по 10% будуть. І вони зможуть свою продукцію ефективно поставляти на експорт, вигравати там контракти. Закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Сьогодні будь-хто хоче підключити свою будівлю, новий завод, цех, агрокомплекс, підключити до електроенергії, чи до газу, чи до води, монополісти здеруть три шкури. Хабарі, сам побудуй підстанцію, подаруй, заплати державі податок, потім ще в тарифі плати інвестиційну складову. Чотири рази здирають шкуру за те саме. Наша команда запропонувала чіткий закон, який передбачає таку модель, як працює в США, як працює в Ізраїлі. Приходиш, хочеш побудувати завод, тобі все готово дають, всі точки підключення. Відшкодовують тобі ці затрати. Це все сьогодні є в інвестиційному вже тариф, інвестиційна складова. Тому просто треба чесно використати ці кошти. Це знімає бар'єр на вхід в українську промисловість. Тому що сьогодні інвестиції в українське виробництво, вони мізерні в порівнянні з тим, які потрібні нашій країні. Тому нова політика економічного розвитку, яку пропонує команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком, вона принесе 2 мільйони нових робочих місць в Україні, вона принесе більше 100 мільярдів доларів США економічно інвестицій в розвиток економіки, і вона принесе прискорення економічного розвитку з 2-3% до 7-8, а то й 10% щороку. А це значить можливість підвищувати заробітну платню і пенсії українцям не на відсотки, не на десятки відсотків, а значно суттєвіше. І оце є метою нашої економічної політики і нашої опозиційної діяльності в українському парламенті. Дякую вам за цікавий ефір і такі економічно обґрунтовані роз'яснення. Як зробити Україну економічно сильною, та й просто сильною? Ми про це говорили сьогодні з народним депутатом України, членом фракції Радикальної партії Віктором Галасюком. Дякую за запрошення і за інтерес до розвитку української економіки. Ми це обов'язково спільно зробимо. Дякую вам. Мене звати Олександр Туз. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось на першому місцевому.